Коли антибіотик, тоді лактіалі жирміна пробіотик. Комусь комендантська година, а комусь веселощі. Ну и не отошла пока, Сань, твой выход после последнего мута. И привет, ладно, бусы-бусы. Коли у нього є спецперепустка. Так, столична блогерка підписала відео, на якому роз'їжджає нічним Києвом і виспівує російських пісень. Знайомтесь, це Анна Краснова. У соцмережах її знають за ніком «Та сама Девіл». В ніч з 29 на 30 вересня дівчина та її супутник катались по Південному мосту. Дарма, що в столиці комендантська година. На таку зухвалу поведінку дівчини відреагували не лише користувачі соцмереж, а й відомі українські блогери. Один із них – шоумен Анатолій Анатолійч. Відео йому переслали підписники. Маємо розуміти просту річ, що якщо в тебе там 100 підписників в Інстаграм, то це вже медіа. І ти вже можеш впливати на цих 100 людей. Коли в тебе там 130 тисяч, як у цієї дівчини, вона 136, щось таке там. Тобто ці там 100 тисяч людей спостерігають за твоїм життям, в чомусь вторять цьому життю. Тобто ти є лідером думок. Експертка соціальних мереж та блогерка Таня Стороженко впевнена, навіть хайпувати блогерам потрібно з розумом і усвідомленням усіх наслідків, адже вони мають вплив на велику аудиторію. Скоріше за все, вона просто хотіла хайпанути, хотіла зібрати якісь перегляди. На мою думку, тут велика відповідальність лежить на людях також, які це дивляться. На мою думку, тут в першу чергу люди мають від неї відписатись. У коментарі журналістам «Сніданку» український шоумен Анатолій Анатолійович розповідає, на другий рік повномасштабної війни транслювати своїй багатотисячній аудиторії гучний відпочинок у час дії комендантської години під музику російських виконавців – ганебно. Так само, як і ганебно використовувати спецперепустку задля розваг, вважає Анатолій. Це така неймовірно агресивна неповага до роботи міста, до роботи ППО, до українських військових, до українських громадян. Такі люди не мають права їздити з цими пропусками. Це якась вже просто дивна історія. До речі, чоловіка, який сидів за кермом, звати Олександр Шекерлі. Кілька років тому, у 2017-му, він потрапив у скандал, коли очевидці зняли на відео, як Олександр безжально жбурляє крихітне кошеня, яке забрело до нього на подвір'я. Анна свого часу також відзначилась. Виявляється, це не перша автопригода за її участю, яка завершилась скандалом. У 2020-му її зупинили патрульні за перевищення швидкості та водіння у нетверезому стані. Будьте більше. У мене було 0,3, це не такий ж великий показник, щоб не садитися за руль, щоб перепаркувати машину. Я нічого не нарушила, нікого не збила. Як висновок, дівчині заборонили сідати за кермо один рік, а також виписали штраф 10 тисяч гривень. Звідки у водія автівка Олександра Шекрлі перепустка, поки невідомо. Нагадаємо, спецперепустки видає військова комендатура або Центральне управління військової служби правопорядку по місту Києву та Київській області. Правила видачі перепустки пояснював сайту TSN.UA наприкінці весни перший заступник голови КМДА Микола Поворозник. Документ видається на підставі листів від підприємств та організацій, які їх потребують. Для того, щоб нею користуватися, потрібно бути членом тієї організації чи підприємства, яке її отримало та видало людині. Тому у водія має бути службове посвідчення та названа причина, чому він переміщається містом у нічний час. Нині про свій вчинок блогерка не шкодує, ба більше, опублікувала нове відео, де знову катається Південним мостом. Щоправда, уже вдень. Свої сторінки у соцмережах блогерка та її супутник закрили. На наші повідомлення з проханням прокоментувати скандал довкола них не реагують.